There are reasonable doubts regarding the real motives and the real grounds beneath this so-called protest. Росіяни потирають руки від цього блокування. Бізнес не має бути заручником політичних спекуляцій. Bonjour, on va regarder l'Ukraine en flammes, une chaîne YouTube en français par l'Ukraine Crisis Media Center. Je m'appelle Tetiana Ogarkova et dans ce projet on vous raconte comment l'Ukraine résiste face à l'agression russe. Depuis le tout début de la grande invasion russe en Ukraine, la frontière occidentale est devenue une véritable route de vie pour tout le pays. Non seulement l'aide humanitaire, aussi bien que les munitions militaires arrivaient vers l'Ukraine par les routes qui mènent de la Pologne vers l'Ukraine, mais aussi l'Ukraine exportait ses biens qui faisaient marcher son économie par ces routes qui mènent vers la Pologne. Le 6 novembre 2023, il y avait le blocus qui avait commencé, le blocus des camions ukrainiens sur cette section vitale de la frontière, un blocus organisé par des transporteurs polonais. Dans l'épisode d'aujourd'hui, nous allons explorer le sujet de ce blocus de transport et de la frontière ukrainienne par transporteurs polonais et explorer les principaux acteurs impliqués dans cette histoire. Si vous souhaitez en savoir plus, continuez à regarder cette vidéo et n'oubliez pas à vous abonner à notre chaîne YouTube pour ne pas manquer nos vidéos à venir. L'organisateur officiel du blocus, c'est le Comité pour la protection des transporteurs et des employeurs dans le domaine des transports, récemment créé, qui assure que les raisons de blocus sont purement économiques et pas du tout politiques. Or, si on regarde les situations de plus près, on constate que ce n'est pas très vrai, en effet. Les actions de comité n'ont pas trouvé de soutien parmi la population polonaise, ni parmi la classe politique. Cependant, le parti politique cohérent anti-ukrainien et anti-européen qui s'appelle Confédération et le lobbyiste de la protestation, et ce sont ces représentants qui font beaucoup de bruit dans la presse polonaise en accusant l'Ukraine, en travaillant contre les réfugiés ukrainiens. Ils ont des slogans anti-ukrainiens. Notre premier expert invité, Pawlo Krawczuk, expert de l'ONG L'Europe sans barrières, nous expliquera davantage. Écoutons-le. There are several things worth knowing about the ongoing blockade of Polish-Ukrainian border by Polish carriers. First, the significance of EU-Ukraine land border for Ukrainian economy, Ukrainian people and Ukrainian state is absolute. This is literally the road of life. And because of this, what is going on the border now is widely perceived and felt in Ukraine as backstabbing. It really hurts because we used to consider Poland the closest allied friend. And last but not least, there are reasonable doubts regarding the real motives and the real grounds beneath this so-called protest. We know that the very group of Polish carriers who are currently blocking the border are tightly affiliated with Konfederacja ultra-right political party, known for its pro-Russian and anti-Ukrainian sentiments. Also, there are some evidence that the real losses of the carriers due to competition with their Ukrainian counterparts are a bit exaggerated. This is an absolute abuse of freedom of assembly, abuse of democracy. This is the situation that is totally inappropriate, totally unacceptable. I think that European Commission, European Parliament, the governments of Poland, Romania, Slovakia, Hungary and Ukraine, they should come to some kind of mutual agreement and claim that at least until the war ends, the EU-Ukraine border is the special space that cannot be blocked on any condition, never. La Confédération est une force politique marginale qui a toujours prôné la coopération avec la Russie jusqu'en 2022, qui a reconnu les Crimées comme russes et les entités fantoches de soi-disant républiques indépendantes de Donetsk et de Lugansk comme étant indépendants. La Confédération est le seul parti en Pologne qui a ouvertement soutenu le blocus de la frontière. Le représentant Krzysztof Bosak a rencontré les manifestants.
La campagne est officiellement menée par le comité qui n'a été créé qu'en septembre 2023. Cependant, derrière ce blocus frontalier, dont on ne voit pas la fin pour l'instant, se cachent les noms précis, à savoir le chef de la branche à Leblanc, Rafał Mekler, qui est également propriétaire d'une entreprise de logistique qui s'est engagée dans les activités internationales de transport depuis 2013, en particulier vers la Russie et vers la Biélorussie. Rafał se plaint aujourd'hui qu'en raison de la guerre en Ukraine, il avait perdu complètement les marchés russes et kazakhs et partiellement le marché biélorusse. Le député ukrainien Mykola Kняжицький estime que la situation à la frontière ukrainienne entre l'Ukraine et Pologne apporte plus grand bénéfice à la Russie. Écoutons ce qu'il a à dire. Блокування доріг з польського кордону розпочали перевізники, які пов'язані з проросійською партією Конфедерації. Для України це жахлива новина, тому що, по-перше, це б'є по нас з економічної точки зору. Ми не отримуємо газ, а, як правило, ми отримуємо 25% природнього газу з крапленого природнього газу з Польщі. Цей газ для нас дуже важливий. Ми входимо в п'ятірку країн найбільших споживачів скрапленого газу. Ми не отримуємо продукти, ми не отримуємо товари. Наші компанії банкрутують, наші люди змушені будуть виїжджати, оскільки не мають роботи. Крім того, очевидно, це величезний удар по нашій національній безпеці, оскільки перевізники, які невідомо кого представляють, фактично роблять аудит всього військового обладнання, яке приїжджає на територію України. Деякі пропускають, але деякі комплектуючі блокують. Це величезний удар по нашій армії. Та й блокування ввезення газу – удар по нашій економіці. Всі ми очікуємо, на жаль, ударів по енергетичній інфраструктурі зі сторони Росії. І така поведінка польських перевізників, яких підтримує проросійський блок Конфедерація, лише на руку росіянам. Росіяни потирають руки від цього блокування. Це удари по економіці Польщі, оскільки товарообіг між Україною і Польщею завдяки експорту з Польщі в Україну зріс на 25%. Цей експорт є дуже важливий для польських підприємств. І Україна – одна з 8 найбільших експортерів польської продукції. Це, звичайно, б'є і по наших відносинах. Дуже часто це блокування, особливо останнім часом, використовують в політичному протистоянні. Оскільки протестувальники вважають, що проблему має вирішити майбутній уряд Туска. Але коли буде цей уряд Туска? Аж з середини грудня він зможе працювати, поки його буде сформовано, поки він зможе розбиратися з цією проблемою. Проблему, очевидно, мав би вирішити чинний уряд Моравєцького і президент Дуда. Для цього потрібно, щоб президент Володимир Зеленський звернувся до них і з міркувань національної безпеки ініціював нараду двох рад національної безпеки, української і польської, для того, щоб вирішити це питання. Але, на жаль, українська влада бездіє. Бездіє польська влада. Всі чекають Туска. І ось Дональд Туск, який, так як сказано в його програмі, мав би прийти з позитивними починаннями, підтримати нашу європейську інтеграцію, а досвід в нього шалений, він очолював колись Європейську раду. От саме він перше, що буде робити, це вирішувати складні питання, які як міна підкладені під початок його урядування ультраправою конфедерацією і урядом «Право і справедливість», який зараз, на жаль, бездіє. Il ne fait pas de doute que ce blocus affecte d'une manière très négative l'économie ukrainienne. Les transportateurs font état de pertes qui s'élèvent jusqu'à 400 millions d'euros. Et si on regarde les pertes indirectes liées, par exemple, aux amendes suite aux violations d'obligations contractuelles, donc les pertes peuvent s'élever à des milliards d'euros. Si nous parlons du budget d'État ukrainien, il est très clair que les pertes sont aussi là. Au mois de novembre, le budget ukrainien avait perdu plus de 9 millions d'euros en paiement douanier à cause de ce blocus. En affaiblissant l'Ukraine, la Pologne ne fait qu'à renforcer notre ennemi commun, c'est-à-dire la Russie. Le président de la Chambre de commerce et d'industrie ukrainienne, Gennady Chizhikov, pourra expliquer davantage. Écoutons-le. Все, що послаблює Україну, послаблює Європу. Понад 400 мільйонів євро вже втратила економіка України через блокаду кордону. У збитках і польський бізнес. Неймовірна солідарність польського народу з Україною з перших днів війни дозволила у критичний момент відкрити кордони і врятувати українську економіку. Тепер, як кандидат до ЄС, Україна вирішує питання синхронізації і пошуку свого місця у економіці євроспільноти. Транзитний безвіз та шляхи солідарності стали опорою нашої стійкості.
блокування роботи пунктів пропуску на кордоні Україна-Польща, а також поширення цієї практики на інші європейські країни-сусіди України є серйозною загрозою для нас саме зараз. Загрозою для єдності Європейського Союзу перед лицем ворога. Україна досі у війні. Наш бізнес працює у надзвичайно складних обставинах, забезпечує робочі місця, і це сприяє стабільності міграційних процесів у Європі. Так, ми потребуємо партнерської підтримки через варварську війну Путіна, блокаду моря та авіасполучення. Бізнес не має бути заручником політичних спекуляцій. Блокада Польщі як транзитного хабу для України – це не тільки втрати українського бізнесу, це втрачена вигода та можливості для кооперації і формування партнерств, які дозволять процвітати обом країнам. Ми поділяємо велику стурбованість українських експортерів, імпортерів, виробників, перевізників і в цілому української бізнес-спільноти. Закликаємо бізнес та уряди Польщі та Словаччини виявити солідарність, повагу та взаєморозуміння, щоб знайти рішення для погодження інтересів. Україна стане територією зростання і розвитку Європи. Давайте знайдемо спільну мову вже зараз. C'était l'épisode de l'Ukraine en flammes, une chaîne YouTube en français par l'Ukraine Crisis Media Center. Je m'appelle Tetiana Ogarkova et nous n'allons pas tarder à enregistrer et diffuser d'autres épisodes. Dans la description sous cette vidéo, vous trouverez des informations utiles sur la manière dont vous pouvez aider l'Ukraine à continuer sa résistance face à la Russie. Si vous trouvez notre travail utile, n'hésitez pas de commenter ou de partager cette vidéo. Restez avec nous et soutenez l'Ukraine. Slava Ukraini!